Вітаю вас, це «Вікна» у студії Володимир Павлюк. Далі говоримо про таке. Землі не можу зняти відео, уявляєте, снігу більше пояса. Де в Україні вже зима і де скоро почнеться? Як це – жити з сусідом, який готовий ризикнути вашим життям, бо зводить прибудову на газових трубах? Зірка Голлівуду Алек Болдвін розповів свою версію трагедії, внаслідок якої загинула українка Галина Гатчинс. Сильні снігопади накрили західні області України. Більше 200 населених пунктів залишилися без світла. У кількох регіонах оголосили штормове попередження. Через негоду дороги можуть стати непроїзними та слизькими. Зиму, яка вже настала, покажуть наші кореспонденти. Зима. Справжня зима, друзі. Всім добра, біжу сніг метати. Це відео зняли селяни, які мешкають у гірських районах Прикарпаття. Снігу тут за ніч намело до метра. Друзі, зима! З землі не можу зняти відео, уявляєте, снігу більше пояса. Прийшлось вилізти на драбину. Доки горяни радіють справжній зимі, у комунальників гаряча пора. Через рясний снігопад спеціальна техніка виїхала розчищати дороги ще вночі. У гірських селах подекуди шляхи взагалі непроїзні. Найскладніша ситуація на перевалах, там ще й ожеледиться. У Карпатах рятувальники оголосили штормове попередження та жовтий рівень небезпеки. Сніжитиме в горах упродовж дня, а вночі температура впаде подекуди аж до 10 градусів морозу. В Івано-Франківську вже облаштували цілодобові пункти обігріву. На Закарпатті рятувальники попереджають про лавини, тож радять туристам не планувати цими вихідними відпочинок у горах. На східних склонах у нас передбачається третій значний рівень лавинної небезпеки, тож на 3-4 число звертаємося до туристів не виходити у гірські походи. На Львівщині понад 200 населених пунктів залишилися без світла через негоду. Сотня робітників розчищала шляхи від снігу та обробляла проти ожеледиці, аби транспорт рухався без перебоїв. До кінця доби в регіоні прогнозують мокрий сніг із дощем та ожеледицю. Під час негоди водіям великогабаритного транспорту рекомендують користуватися майданчиками для відстою, котрі розташовані вздовж державних автошляхів. На Львівщині таких налічується понад півсотні. Хурделило цієї ночі і на Рівненщині. Найбільше дісталося північним районам та Рівному. На траси області ще з ночі виїхало майже півсотні одиниць снігоочисної техніки, розчищали дороги та посипали спеціальною сумішшю. А ось у самому обласному центрі зранку суцільні затори. Снігоприбиральну техніку тут побачили лише опівдні, а зранку тільки двірники розгрібали талий сніг з тротуарів, аби городяни могли дістатися на роботу. Ну, проблеми які? Що виходила техніка з ладу, трошки застаріла техніка, а так, в принципі, працюємо. Рух не заблокований, всі проїзні шляхи в нас є. Вдень опади припинились, та синоптики попереджають, увечері знову сніжитиме, а вночі ще й вдарить мороз до -8. Тому закликають водіїв бути максимально обережними на автошляхах та терміново замінити літню гуму на зимову. Після обіду в нас будуть вже температури мінусові. Це означає, що в нас на дорогах буде ожеледиця. Тому хотілося б звернутися до тих людей, які виїжджають на своїх автівках, бути обережними. Сніжна і частково морозна погода на заході країни буде недовго. Менш ніж за тиждень синоптики обіцяють потеплішання. Будуть періоди морозні. Вони зазвичай ці періоди холодні з снігами йдуть в орієнтовно 5-6 днів. Зараз може бути період, який ми прогнозуємо з мінусовими температурами, потім буде період такого потепління. Ірина Тимчишин, Катерина Курбанова та Оксана Ротко, програма «Вікна», СТБ. Один постраждалий та двоє затриманих. На Одещині протест під час сесії міської ради Чорноморська переліз у сутички з правоохоронцями. З десяток представників громадської організації ветеранів спробували потрапити до адмінбудівлі. Вимагали зустрічі з віцемером через начебто незаконні будівництва та перешкодження підприємництву ветеранів. Шлях їм перегородили поліцейські та муніципальна охорона. Кажуть, не пускали через карантинні обмеження. Активісти розбили скляні двері, почалася бійка. Під час колотнечі травмували поліцейського. Йому розбили голову держаком від лопати, на якому був закріплений державний прапор. Постраждалого відвезли до лікарні, а двох протестувальників за трощу адмінбудівлі і напад на копів забрали до райвідділку.
Сьогодні у Верховній Раді виступав міністр оборони. Звісно, головна тема – чи нападе Росія. І ось міністр з одного боку налякав депутатів, мовляв, через місяць все це може статися. А з іншого заспокоїв, мовляв, Захід доніс до Росії серйозність своїх дій у випадку агресії щодо України. Дмитро Литвиненко зібрав останні новини та думки експертів, аби ви чіткіше розуміли, що насправді відбувається. Верховна Рада, міністр оборони каже, в січні Росія буде готова до вторгнення. Я закликаю вас до всіх, keep calm, будьте спокійні, зважені. Ми готові до відсічі. Але якщо ми будемо панікувати, ми програємо вже морально. А ми з вами переможна нація, ми маємо переможні збройні сили. Кремль, Росія, два дні тому. Путін збирає послів і повідомляє, хоче гарантії, що Україну в НАТО ніколи не візьмуть і зброї не дадуть. Будемо настоювати на виробці конкретних договоренностей, ісключаючих любые дальнейшие продвіження НАТО на восток і розміщення угрожаючих нам систем оружия в непосредственной близости от территории Российской Федерации. Експерти певні, Путін дочекався моменту, вважає свою позицію дуже сильною. В Німеччині тільки приймає справи новий уряд. У Франції вибори президента на носі з непередбачуваним результатом. Зараз і Германія, і Франція, вони, звісно, в значительній степені зайняті своїми внутрішніми проблемами і ісключені із обговорення майбутнього України. Собственно, тому Путін зараз так сильно і давить, тому що зі сторони Германії і Франції ніякого особливого відпору немає, оскільки і ті, і інші зайняті своїми справами. Їм не особо цікава зараз Україна. На додачу, Європа налякана новою зброєю Путіна, потоками мігрантів до Білорусі. І суть акції була саме натякнути – це лише квіточки, а будуть і ягідки. Це можливість притягати руками Лукашенка біженців і казати, що зараз це 16 тисяч, якщо будете себе погано поводити, буде 160. У штатів, на допомогу яких особливо розраховує Україна, свої проблеми. Президент Байден втрачає рейтинг, і росіяни натякають, нащо вам додаткові проблеми. От бачите, Україна, там слабкі інституції, слабка влада. Якщо слабка влада, значить це держава, яка не відбулася. Якщо це держава, яка не відбулася, це ризик. Ризик для нас і для вас. Тоді дайте мені забезпечити стабільність там, де ризик, а ви будете просто дивитися, і це буде називатися спільним сусідством. Нині Путін хоче зустрітися з Байденом, домовитися. Що буде, як НАТО, де у штаті вирішальний голос, пристануть на російську пропозицію чітко заявити «Україна не з нами». Якщо буде ухвалено таке рішення, Путіну не потрібні будуть ніякі війська. Тому що ви прекрасно розумієте, що в цій ситуації активізуються проросійські сили, які будуть сказати, ну бачите, Захід нас зрадив, вони з нами не хочуть мати справу. Перемога проросійських сил, вона майже не уникнена. Хороша новина. Всі експерти переконують, шанс на таке рішення майже нульовий. Насколько я понимаю, американцы не ведутся на этот блеф с размещением войск вдоль украинских границ. Они понимают, что Путин сейчас не в состоянии совершить настоящее вторжение в Украину, что это он просто пугает западный мир. Втім, же те, що нині відбувається на кордонах, гра на нервах, дуже шкодить українській економіці, надає країні розвиватися. По-перше, всі потенційні інвестиційні проекти ставляться на паузу. Інвестори, які вже інвестують в Україну, лякають від цього. І це ми бачимо проявляється і з одного боку в падінні курсу гривні. То, що за останні кілька тижнів гривня пройшла з 26,0 до 27,3, це, власне, результат агресії Путіна, агресивних дій Путіна. А з другого, дійсно, для Мінфіна не тільки стає більш дорожчим запозичення, а, в принципі, закривається в такі періоди можливість запозичати. Бо ніхто в такі моменти Україні в борг давати, звісно, не поспішає. Як довго душитиме Росія Україну? Екс-міністр Клімкін каже – довго. І я думаю, що це буде ще плюс-мінус одне покоління. Потім це перезавантажиться і подивимось, яка це буде Росія. Віталій Портников оптимістичніший. Каже, після відходу Путіна має стати все ж легше. Цей конфлікт закінчиться через кілька місяців після того, як Володимир Путін залишить посаду президента Росії. Він перейде в іншу стадію, більш комфортно для нас. Але для цього потрібно дожити. Ну, коли-небудь ця зараза повинна нас оставити, коли-то ми її повинні побідити, життя повинна повернутися в нормальне русло. Дмитро Литвиненко, програма «Вікна», СТБ. Вони певні, що їхні квартири вибухнуть. До вікон звернулися мешканці будинку столичного Печерська. В страху люди живуть уже рік.
Саме стільки на першому поверсі сусід розбудовує собі офіс просто на газових трубах. Днями через активні роботи без газу вже лишилася секція будинку, однак спорудження ніхто не зупиняє. Як з таким сусідом жити, покаже Вікторія Покатілова. Цьому будинку на Печерську понад 40 років. Стільки ж тут живе і Раїса Микитівна. Каже, від минулого літа у квартирі спокою нема через сусідів знизу. Ми боїмося, бо вони тут працюють, а в мене все дрижить. Газова труба в кухні отак б'ється, тиск підіймається. Сижу, трошусь, отак куточку сяду. Жити на Заспокійливому пенсіонерка почала, коли дізналася, що сусід на першому поверсі будує собі офіс. Болгаркою пиляють просто над газовими трубами. За метр від неї зварюють і зараз. Нас наняли. Що це воно буде? Газ, каже, травить. Він не почав травити, тому що вони торкнулися цієї труби, а вони не мали її права торкатися. Буде армагеддон. Разом із Раїсою Микитівною в страху вже рік живе весь будинок. Сюди не раз викликали газову службу і благоустрій. Ті склали акти про несанкціоноване втручання в труби, фасад та зрубані дерева з кущами. І поїхали. На кілька місяців будівництво затихло, але днями стрімко поновилося. Був наказ і знесли цю пристройку. Він сказав, напрасно радуйтесь. Ми здесь все равно построїмо. Коли будівельникам почала заважати ось ця газова труба, вони вирішили перенести її нижче. Для цього без дозволу газової служби самі вимкнули постачання усій секції будинку і встановили власний перемикач. І після цього у людей не було газу добу. Телефон прораба. Я йому зателефонувала, сказав, що дійсно так, хлопці перекрили кран і забули його увімкнути. Вони самі включають і виключають газ. Вони не пустили інспектора з газу, щоб він перевірив газову трубу. Що вони там ховають? Постачання поновила аварійна служба, але боятися є чого, каже архітектор Олег Гречух. Газові труби переробили самовільно, та й сама конструкція надбудови для старого будинку небезпечна. Завдає йому додаткового непередбаченого проектом навантаження. Ну, на трубі багато стиків, тому що от колії на повороти, всякі відгалуження. І коли трубу в трубу вварюють, звичайно, що там є місця, де можуть бути витоки. Представник сусіда-забудовника чує, що каже спеціаліст. Він стоїть поруч. Чи є дозволи на таку прибудову, не коментує. Не знаю, наскільки це, можна сказати, правильно чи неправильно, там упаде, не упаде. А якщо стінка рухне? Я займаюся благоустройством цієї території. Є согласие 75% жителів. Телефонуємо адвокату сусіда. Той певнить, хоч мешканців не попереджали про плани, але все законно, тут буде юридична контора. Порушення, які були, нібито усунули. А чому вимикали газ людям, не знає. Неактивні документи є. Минулого тижня мешканцям відключали газ. Це було без газової служби зроблено. Ні, це питання не ко мені. Скажіть, а ми документи якось можемо отримати? У «Київгазі» нам відповіли на запит, вони знову виїздили на місце тричі. Витікання газу і порушення норм фіксували, але формально певнять, зупинити будівництво не можуть, бо витік перекрили, газ подали, а нових проблем з трубами поки не з'явилося. Експерт з питань ЖКГ Олег Попенко каже, мешканці мають писати запити на експертизу. Спершу в будівельну інспекцію, щоб перевірили, чи не шкодять споруді вже надбудовані конструкції. Це повинен дозвіл від співвласників багатоквартирного будинку, від ДАБІ. Тобто це вже порушення закону. Починати боротьбу взагалі треба було раніше, каже радник міського голови Києва. Додає, завжди варто оформлювати незгоду з будівництвом юридично. Вже пізно, тобто, якщо воно смонтировано, то тепер вже тільки через суд. Якщо суду предоставлять документи, що він нарушив щось в процедурі, і суд може постановити і знести. Сусіди готові колективно оформити позов. Раїса Микитівна каже, не усвідомлювала, що зробити це можна було ще рік тому. Будемо звертатися. Ну, а що робити, як не вмру, то піду. Ми це так уже не залишимо. Вікторія Покатілова, Артур Турович, програма «Вікна», СТБ. Алек Болдвін на спусковий гачок не натискав. Принаймні, так твердить сам актор у своєму першому інтерв'ю після трагедії на знімальному майданчику. Актор і продюсер фільму «Іржа» розповів свою версію інциденту, внаслідок якого загинула українка Галина Гатчинс. Його сповідь схожа на голівудську драму. На самому початку інтерв'ю Болдвін плаче, згадуючи загиблу операторку Галину Гатчинс. Її любили всі, хто з нею працював і захоплювалися нею.
Актор швидко опановує емоції і розповідає, що Галина сама попросила навести зброю на камеру, на яку вона фільмувала епізод. Каже, він був переконаний, що пістолет не заряджений. Я запитався, так тримати? Ось так? Вона відповіла, так, добре. І раптом бабах, пістолет стріляє. Всі в шоці, вона падає. Я подумав, вона знепритомніла. Про те, що пістолет міг бути заряджений бойовим набоєм, я почав здогадуватися лише через 45 хвилин, навіть через годину. Болдуін твердить, за сценарієм він взагалі не мав стріляти. Він мав лише вихопити пістолет і націлити на двох хлопців, які його переслідували. Я не натискав на спусковий гачок. Взагалі не натискали? Ні, я би ніколи ні на кого не націлив пістолет і не натиснув би на спусковий гачок. Ніколи. Як у пістолеті опинився бойовий набій, Болдвін не розуміє. Хоча він не лише виконував головну роль, а й продюсував «Іржу», тобто був одним із організаторів знімань. Учасники кажуть, це була низькобюджетна стрічка. На майданчику їх постійно підганяли, втім Болдвін своєї провини не визнає. Хтось має за це відповісти. Не знаю, хто винен, але точно не я. Я відвертий перед Богом. Якби я відчував за собою провину, я б уже застрелився. У соцмережах одразу ж поставили під сумнів щирість цього інтерв'ю. Його називають одним із елементів захисту. Болдвін вже найняв досвідчених адвокатів. Обвинувачень з приводу загибелі Галини Гатчинс прокуратура наразі не висувала. Розслідування ще триває. Двоє учасників цих трагічних знімань уже подали проти Болдвіна позови від власного імені. Звернутися до суду збирається і чоловік загиблої української операторки. Ксенія Павлишин, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ. На Харківщині в одному з ліцеїв стався санітарний колапс. Ще у жовтні у школі розпочали ремонт і демонтували майже усі туалети, бо треба було витратити гроші до кінця року. Але встановити нових не встигли. У закладі 500 людей, а унітазів лише 3. І от замість учитися, діти стояли у величезних чергах. Чому таке стало можливим, розкаже Марія Малевська. Як це так може бути в 21 столітті? Моя донька взагалі в школу боялася йти, тому що вона протерпіла 2 роки. Це батьки учнів Красноградського ліцею номер 4. Заклад нахвалюють, якби не одна делікатна проблема. 2 місяці школа знаходиться в такому аварійному стані з 3 унітазами. При нормі на один унітаз 30 людей, у нас вийшло 150 людей на один унітаз. І це були черги. А руки помити було де? Так. Оце в цих 2 туалетах, які залишилися? Ні, на цоколі тільки. Минулого року цей ліцей, який стикнувся із проблемами, здавалося б, минулого сторіччя санітарно-гігієнічними, увійшов до урядової програми під назвою «Спроможна школа для кращих результатів». На капітальний ремонт виділили 36 мільйонів гривень. Але від учора весь Красноградський ліцей пішов на дистанційку. І не через карантин. Чому не можна було полагодити вбиральні улітку, коли діти вчилися онлайн? Адже санітарний регламент забороняє будь-які ремонтні роботи під час навчального процесу. Те, що було зроблено. В цьому році, ну, це підготовка до капітального ремонту. Це тут вбиральні? Да. Одна, друга і для працівників. Взагалі їх 12 штук. Директорка закладу демонструє, ремонт розпочався. Водить поверхами всюди будівельники. Разом із унітазами замінюють і систему опалення. Директорка каже, черги до вбиралень, то батьки перебільшують. Багато хто шикується до туалету просто за компанію. Це ж, мовляв, діти. Я правильно розумію вашу позицію? Ви кажете, що батьки і діти нагнітають, що насправді ніякого жаху в цій ситуації немає. Сказати, що це нормально, я не можу сказати, що це добре. Я розумію, що є недоліки, є деякі незручності. Але це не така велика, розумієте, проблема, трагедія, яку зробили деякі з батьків. Утім, проблему побачили у Держпродспоживслужбі. Після їхнього припису адміністрація встановила біля ліцею біотуалети. Але їх швидко прибрали, бо туди за такої температури ніхто не ходив. Пусть би самі походили, наше руководство помёрзло б, і потім лічити дітей треба. А вчителя теж бігають і на автовокзал в туалет, і таксі беруть. Не бачить великої проблеми і очільниця міста. Пояснює все через те, що гроші з держбюджету не дійшли лише на початку вересня. Потім ще сесія міськради, тендер – це 40 днів плюс 10 днів на оскарження. Ремонт розпочали, щойно змогли.
Туалети були демонтовані, тому що, ну, коли їх демонтували, були канікули, їх демонтували, щоб прискорити просто роботи. Якщо кошти виділені з державного бюджету, якщо ми їх не зможемо освоїти в цьому році, вони повернуться в державний бюджет. А самотужки зробити такий ремонт місцевій владі не по кишені. Дистанційно діти навчатимуться щонайменше до кінця року. Після новорічних свят посадовці обіцяють ліцею нові сучасні вбиральні, яких врешті вистачить на всіх. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Використовували дітей для проникнення в під'їзди і грабунку квартир. На Київщині правоохоронцям вдалося на гарячому затримати хатніх крадіїв. Як ці діяли, зафіксували камери. Вони йшли за дітьми, які заходили додому самі, без дорослих, пробиралися слідом за ними в під'їзди, а далі вже зламували двері до квартир. Поліцейські затримали грабіжників, коли вони тільки-но обчистили одне з помешкань. Винесли каблучки з діамантами, смарт-годинники та готівку. Крадії, громадяни Грузії і неодноразово були судимі за подібні злочини. За скоєне рецидивістам загрожує до 6 років позбавлення волі. Коли Єві було 6 місяців, у дівчинки діагностували пухлину головного мозку, що вражає зорові нерви. Відтоді світ для неї щодня стає розмитішим. Щоб подивитися мультик, Єва практично впритул дивиться в екран. А нещодавно зір став погіршуватися ще більше. Пухлина взялась активно рости. Через складне розташування рак Єви неоперабельний. Утім, збільшення пухлини можна зупинити і врятувати Євині очі. Серед десятків книг з домашньої бібліотеки Єва може читати лише одну. Мій тато. 8-річна школярка за звичними підручниками ніколи й не вчилася. Через пухлину в мозку, що поступово забирає в дитини зір, Єва одразу взялася опановувати шрифт Брайля. Так беру і пальчиками кожну букву прощупую і читаю, слажую букви. Олеся розповідає, довго не могла завагітніти. Тож, коли з'явилася Єва, в родині не тямились від щастя. Коли я її взяла, вона була така маленька, така красивенька. Дівчинка росла активною і радісною, аж раптом у піврічному віці батьки помітили перший симптом хвороби. У неї почав бігати правий глазик. Ну, так почав двігатися. У Єви діагностували гліому зорових нервів. Це така пухлина. Дитина швидко почала сліпнути. Страх, боль, за що, чому, як таке могло пройти. Ну, чому зі мною? Чому став її? Пухлина неоперабельна, а через 3 роки почала стрімко рости. Щоб отримати лікування, з Луганщини родина перебралася до Києва. Єві призначили хіміотерапію, яку дитячий організм ледь витримував. Я не могла в туалет по-большому ходити, апетиту у мене не було. Сидім, плачем, так як вени вже попалені у нас. Тоді пухлину вдалося зупинити. Очі дитини також рятували небайдужі. Майже 2 роки – ремісія. Але цього літа все почалося знову. Головка не болить? Не тошнить? Ні. Кушаєш? Так. Сьогодні у дівчинки чергова хімія. Її обстежують. Скажи мені, і кладуть під крапельницю. Так треба лежати 10 годин. Як ти себе чувствуєш, Євушка? Нещодавно, 5 днів тому, дитина зробила МРТ, ми отримали позитивну динаміку. Пухлина почала зменшуватись. Утім, усе це може стати марним. Грошей у родини більше немає. Нам вистачає, ну, там, заплатити за квартиру і на покушати. Щоб завершити курс, потрібно 620 тисяч гривень. І допомогти цій дівчинці не втратити можливість бачити може кожен із нас. На сайті Добро.ua є проєкт «Єва вірить в диво». Треба лише натиснути «Підтримати». Наша ціль – зробити так, щоб хвороба відступила назавжди. І щоб вона стала звичайною дитиною, яка буде мріяти не побороти хворобу, а просто гратися з однолітками, піти до школи. Більше всього мечтаю, щоб мій дитинок вилічився. І що більше ніколи тих лікарень ні в нашій, ні в її житті просто не було. А Єва понад усе мріє повернутися додому. Дома бабушка, дідусь, собака моя. А тут? Тут не нравиться. Всякі лікарні тут. Майя Підгородецька, Ростислав Чомко, програма «Вікна», СТБ.
У Дніпрі біля одного з супермаркетів люди звернули увагу на маленьку дівчинку із паперовим стаканчиком у руках. Її трусило, і вона просила грошей, аби купити собі ліки, бо дуже болить у грудях. Дитину небайдужі терміново відвезли до лікарні, викликали поліцію. Софія Бокуцька докладніше. Що случилось, зайко? Кашляю. Що случилось? Я кашляю. Ти кашляєш? А де твої батьки? Дома? Це відео зняло подружжя дніпрян біля одного з супермаркетів міста. 30-річний Олександр ішов повз магазин із дружиною і побачили самотню дівчину, котра просила милостиню на східцях крамниці. Вот она сидела вот здесь. Вокруг неї стояла толпа бабушек, я піднявся на ступеньки. Він спросив, що за як. Грязний, дуже грязний стакан. І вона сиділа, просила гроші. Чоловік, який сам батько трьох дітей, каже, мала Настя, так назвалася дівчинка, вся тремтіла. Сказала дорослим, що просить гроші на ліки. Її трусило, так вона. Видно було, що озноб у дитини, плохо їй. І ми спросили, на що просиш, вона говорить, на лікарство, тому що вдома ніхто не лечить. Коли спросили там у мами, ну, за маму, вона сказала, що мама дома, типа п'яна. Дівчинка назвала номер телефону матері, але та не брала трубки. Подружжя відвезло малу до найближчої дитячої лікарні. Там її оглянули та нагодували. Дитина була у стані середньої тяжкості з підозрою на гострий бронхіт та пневмонію. Коли ми виключили пневмонію, ну, продовжує лікуватися з приводу кашлю. Зі слів самої дівчинки, вона почала кашляти з понеділка. До лікарні згодом приїхали і правоохоронці. Знайшли маму та розповіли їй, де перебуває донька. Жінка негайно поїхала в стаціонар. Матір повідомили про місце знаходження дитини. Патрульні повідомили про вказаний факт ювенальну превенцію, викликали працівника ювенальної превенції. Вже наступного дня додому до Насті прийшли працівники районної служби у справах дітей. Певнять, на обліку родина дівчинки не перебувала. Соцпрацівників зустріла матір Насті. Жінка виховує сама двох дітей. Дитину виховує одинока мати. Вона офіційно працевлаштована, працює на двох роботах. Мешкає родина в чотирьокімнатній квартирі, в дитини є своя кімната. Умови, санітарний стан житла, звичайно, потребує покращення. Але в цілому умови проживання задовільні. Підстав наразі вилучати дитину з сім'ї немає. Інформації про те, що мати зловживає алкоголем, до управління служби не надходило. Матір дівчинки Анна телефоном пояснила, того дня вона зі старшим 15-річним сином була у лікаря. Настя після школи мала прийти додому, а пішла чомусь жебракувати. Мати зізнається, дитина і справді трохи застудилася. Чому пішла просити милостиню, не знає. І твердить, п'яною не була. П'яною я не була, тому що ми з кумою там їздили в этот, з сином, він палець зламав. У неї гроші були, я їй давала 35 гривень. Она просто что в понедельник попала немножко под дождь, вот это, наверное, видимо, простудилась. Это. А также ж она не болела у меня. Чому аж до вечора не похопилася доньки, жінка пояснити не змогла. За неналежне виконання батьківських обов'язків на матір склали адмінпротокол. Лікарі кажуть, стан дівчинки задовільний і її вже можна відпустити додому. Та тепер без дозволу соцслужби доньку мамі не повернуть. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ. Через Омікрон Україна від сьогодні обмежила в'їзд для іноземців з 8 африканських країн, де нині вирує новий штам. А українці, які повертаються з цих держав, муситимуть відбути двотижневу самоізоляцію. Омікрон уже за кілька місяців може витіснити дельту та домінувати у Європі. Про це заявили у ЄС. У Сполучених Штатах фіксують дедалі більше випадків зараження новим штамом. Як світ намагається спинити омікрон, розповість Леся Красун. В одному штаті, в двох, а тепер вже й в п'яти. Омікрон захоплює США. Вірус-мутант вже виявили в Нью-Йорку, Каліфорнії, Колорадо, Міннесоті та Гаваях. Недуга чіпляється до різних людей, вакцинованих і ні. Тих, хто хворів раніше, і до тих, кому раніше вдалося уникнути інфікування. Це випробування, яке ми подолаємо разом. Нині головна ставка на прозорість інформації, яку отримуємо. Ми будемо ділитися усіма новинами, координуватимемо свої зусилля із урядом та приймемо усе, що буде попереду. Посилення карантинних заходів оголосили в Німеччині. Раніше локдаун для нещеплених діяв лише в окремих федеральних землях. Нині невакцинованих відправили на ізоляцію по всій країні. В школах учні повинні ходити в масках. На вуличних масових заходах може бути одночасно до 15 тисяч осіб.
усі з ковід-сертифікатами. Ситуація в країні все ще серйозна. Шпиталі працюють на межі можливостей, і нація повинна бути солідарною заради того, щоб подолати недугу та допомогти нашим медикам. Стрімко збільшується кількість інфікованих омікроном у Великій Британії. Влада пообіцяла всередині січня розпочати щеплення бустерною дозою усіх дорослих. Свій третій укол отримав прем'єр Борис Джонсон. Найважливіше зараз – чітко дотримуватися урядових інструкцій. І тоді людям не доведеться скасовувати свої плани. Ми намагаємося дати омікрону збалансовану та адекватну відповідь. Свою риторику щодо омікрона трохи відкоригувала ВООЗ. Якщо раніше в організації закликали не відгороджуватися від африканських країн, то нині говорять, що закриття кордонів може спрацювати. Жорсткий прикордонний контроль допоможе виграти час, однак кожна країна повинна готуватися до нового спалаху вірусу. Хороша новина – так це те, що нам не потрібно змінювати основний напрямок наших дій. Аби захиститися від омікрону, країни, які й так мають хороші показники вакцинації, ще більш пожвавлюють імунізацію. У Польщі з середини грудня почнуть щеплювати дітей, а китайські та американські фармакологи обіцяють створити вакцину від омікрона вже в наступному році. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ. Він наважився на неймовірне – зрушити з місця та потягти 16-тонний літак. Зробити це Роман Кашпур, який втратив на війні ногу, спробував на аеродромі у Чугуєві. Адже саме туди його пораненого розвідника 2 роки тому доправили санавіацією. Дивіться. Енергетика цього місця просто заставляє зробити те, що я задумав. На військовому аеродромі в Чугуєві армійці, волонтери, друзі та рідні 24-річного Романа Кашпура. Колишній розвідник Збройних сил України готується до національного рекорду. Зрушити самотужки з місця 16-тонний транспортний літак в Україні ще нікому не вдавалося. Посунуть його питалися, ну, силами технічного складу ми його можемо здвинути. Ну, для цього потрібно, мабуть, людей 10. Саме з цього аеродрому Роман Кашпур уперше вирушив на передову. Сюди ж 2019-го його евакуювали з-під Донецька. Розвідник натрапив на ворожу протипіхотну міну і частково втратив ногу. А вже за 9 місяців після ампутації Роман брав участь у іграх героїв і став першим у категорії профі. Він був настільки весь в тренуваннях і весь в цьому, що йому не вірити, що він там не посяде перше місце, було просто неможливо, тому коли він мені... Я трошечки здивувалася, але буквально на 1%, потім сказала, ну ок, тягнути так тягнути. Щоб зрушити з місця багатотонний літак, ветеран тренувався півроку. Рекорд встановлено за 43 секунди. Роман, який важить 78 кілограмів, просунув 16-тонний літак на 6 метрів і 40 сантиметрів. Своїм учинком хоче мотивувати тяжко поранених армійців. Потрібно з власним прикладом показувати таким от важкопораненим хлопцям, що ампутація – це лише запис на папері, який ні до чого не обмежує. Були поруч і чи не найбільше вболівали за Романа найрідніші – дружина Юлія та двоє дітей. Із майбутнім чоловіком жінка познайомилася у шпиталі, де була волонтеркою. Каже, вже тоді зрозуміла, цю людину нічого не може зламати. І знає, попереду на її чоловіка чекає ще багато перемог. Це в першу чергу для нього дуже великий показник. Він доказав в першу чергу самому собі, що він це може. Але я знаю, що на цьому тепер він не зупиниться. Марія Малевська, Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, програма «Вікна», СТБ. Як зробити космічну зачіску, продемонстрували китайські астронавти. Своїй колезі, яка вже 2 місяці на орбіті, вкоротили волосся. В умовах невагомості це непросто. Ножиці у руках перукаря проводять себе непередбачувано, а волосся розлітається у різні боки і може вивести з ладу обладнання космічної станції. Тому астронавтку стригли вдвох. Один підрізав волосся, а інший збирав його пилососом. Космонавтам доведеться повторити цю непросту процедуру ще кілька разів, оскільки екіпаж пробуде на орбіті до весни. А жінка навіть в умовах невагомості хоче мати охайну зачіску. Усього 20 хвилин тому ми розповіли вам історію маленької Єви, яка через пухлину мозку може втратити зір. За ці 20 хвилин виглядачі вікон зібрали на лікування Єви майже 500 000 гривень. Усю суму зібрано. Люди, ви неймовірні. Дякую, що ви з нами. Гарного вечора.